На сесії були присутні 34 депутати, а на порядок денний винесено 28 питань. Розглядали питання, що стосували сфери охорони здоров'я, зокрема для медикаментозного забезпечення осіб з трансплантованими органами. На 2017-2019 роки в новій редакції передбачено виділити більше 2 мільйонів гривень. Також на сесії ухвалили програму новій редакції «Цукровий та нецукровий діабет» на період до 2020 року. Здійснюється зміни в частині видатків на придбання інсуліну, зменшення на 200 тисяч і відповідно збільшення на 200 тисяч коштів для придбання цукрознижуючих препаратів. Оскільки там є надлишок коштів, а на придбання цукрознижуючих не вистачає. Депутати також ухвалили рішення збільшити фінансування програми культури та мистецтв, також створити комісію з розвитку культури та освіти в місті. Проголосували депутати міської ради і за збільшення видатків на впровадження єдиного електронного квитка. Зміни стосуються пункту 1.1 програми, а саме впровадження електронного квитка на суму 1 мільйон гривень. Загальні видатки у програмі становлять 4 мільйони 780 тисяч. Звернулися під час сесії до міського голови і депутати з проханням прояснити ситуацію, що склалася навколо нових автобусів. Нагадаємо, прес-служба Національної поліції повідомила про відкриття кримінального провадження за частиною 3 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Відкрите кримінальне провадження стосовно закупки повного дозволу. Я вас відразу, будь ласка, послухайте, що в цій ситуації. Не було ні одного факту до цього повідомлення, ні на комунальне підприємство. Ні, міського комітету, нікого. Крім того, готується сьогодні судовий позов за покривлення честі і гідності, як ім'я міста Мукачево, як і працівників, які тут працюють. Друге, відкриті для всіх органів правоохоронних, нехай йдуть, перевіряють, вивчають і роблять. Це було просто зроблене таке, знаєте, інформаційне повідомлення, не знаю, звідки інформацію дали. Отже, міський голова каже, що інформація не відповідає дійсності, оскільки всі закупівельні процедури були здійснені через систему ProZorro. Кримінальне провадження відкрито. А відповідна інформація була оприлюднена на сайті Головного управління Національної поліції України. Говорити про безпідставність звинувачень зарано, оскільки триває слідство. Тим часом, ймовірно, що 10% від загальної суми, витраченої на закупівлю автобусів, пішла на так звані відкати. Нагадаємо, мова про розтрату чиновниками 4 мільйонів 700 тисяч гривень. Чи міг ухвалювати такі рішення про закупівлю автобусів виключно директор комунального підприємства, який зараз намагається оправдати і пояснити звинувачення відділу боротьби з економічними злочинами, питання, очевидно, риторичне. Адже без керівників міста такі рішення щонайменше не ухвалюються. Тим не менше, зі слів керівника ММКП «Громадський транспорт Мукачева», автобуси менш ніж за 2 тижні вже почнуть курсувати містом. І плануємо, дасть Бог, 12 вересня вже повноцінно, нормально запустити всю цю нову транспортну мережу разом із цими новими додатками, разом з системою електронного квитка. Тим часом мукачівці сподівалися, що принаймні з купівлею нових автобусів, на які витратили десятки мільйонів їхніх же грошей, знизиться ціна на проїзд. У владі заявляють, що вона і надалі становитиме 4 гривні. Тож чекати на здешевлення квитків не доведеться. Чи не доцільніше було б провести тендери, в яких прописати умови до підприємців, у яких мали би бути вказані вимоги до маршрутних автобусів? А ті понад 40 мільйонів, за якими майже 5 мільйонів розтратили, і по цьому відкрито кримінальну справу використати на благоустрій садків, шкіл, медичних закладів, тож ДЮСШ, питання, очевидно, риторичне.